Легендарний сутенний УПА Кривоніс відсвяткував 96-й день народження. У перші дні нового року президент України підписав указ про присвоєння Мирославові Симчичу звання Герой України. Про це нам повідомила громадська діячка Ольга Руданець. Щоправда, указ поки не оприлюднено, та вже скоро Мирослав Симчич таки отримає офіційне звання Герой України, запевнила Ольга Руданець. Дякую Господу Богу, що мені допоміг дожити зустрічі з вами. Бажаю вам усім доброго здоров'я, довгих літ, тепла, добра, злагоди у ваших родинах і сім'ях. Пошли вам, Боже, все те, що собі у Бога просите, на все добре вам, щасливих Різдвяних свят. Нагадаємо, командир сотні Української повстанської армії Мирослав Симчич мешкає у Коломиї. Понад 32 роки він провів у таборах та тюрмах. Прославився боєм за Космач у січні 1945 року, коли разом зі своїми побратимами Березівською сотнею, в якій воювали понад 200 упівців, знищив каральний полк НКВС, а це понад 400 осіб разом із померлими від поранень. 21-річному Мирославові Симчичу разом із однодумцями вдалося розгромити радянську дивізію під керівництвом генерала Дергачова. Ця битва за Бандерівську столицю є темою досліджень не лише українських істориків. Ветеран УПА ділився спогадами з нашими журналістами 3 роки тому, у 2016 році. Зараз пану Мирославу кожна сходинка дається нелегко. А 71 рік тому ще зовсім юний Кривоніс на цьому місці втерноса досвідченим московським окупантам. Від командира козака прийшов приказ йти на Коломийську трасу під Космач, зробити засідку і за всяку ціну стояти, як то кажуть, коротше було сказано, стояти насмерть. В засідку Березівської сотні тоді потрапив генерал Дергачов, який вихвалявся знищити Симчича. Кричав, що ви слухаєте цього кривоноса, цей цупляк, я його на порошок сотру. І ви розумієте, як то буває на війні? Що його з отим сопляком через короткий час після його виступу зустрілися ми, розумієте, лоб в лоб, то я ще сьогодні, з мене ще порошку нема, хоч напав нема, а з нього вже й пороху напевно нема. Кожен момент того бою Мирослав Симчич пам'ятає в деталях. Було, розумієте, тут так, 12 грузових студобекерів, повно набитих солдатами. І одна легковушка посередині цієї колони. Тоді, коли ми їх били, я не знав, москалі та москалі, а чорт їх знає, хто вони такі. Коли вже всі під'їхали, я дав хлопцям команду «Вогонь!». Як хлопці сипнули, то такий шум, розумієте, така луна, що не було чути якогось одного вистрілу, а такий загальний гул, ходіло, розумієте, як у пеклі. Думаю, що і в пеклі ліпше не було, гірше не буває. Це по-військовому називається, ми їх зловили у мішок. В ході бою Мирослав Симчич отримав поранення в руку, та щоб не падав бойовий дух побратимів, про свою рану мовчав. Диктуючи на наступний день звіт командирові, сотенний назвав приблизну кількість вбитих ворогів. Написав, що ми вбили 200 чоловік. Хто який їх чорт рахував? Та насправді число вбитих і тих, хто помер вже у шпиталях, прийшло за 400. Ми цілому світові доказали, що український народ – це не якась там отара баранів чи овець, а це народ державний, який бореться і буде боротися до повної перемоги. Все лишалася якась групка людей, які оставалися живими. Господь їх залишав для того, щоб передати новому поколінню ідею продовжувати ту боротьбу до повної перемоги. Слава Україні! Героям слава! З Косівщини Марина Максимів, Ольга Баранецька, Юрій Данилюк. Для подій телеканалу НТК.